Слава Україні та Збройним силам України! В етері коротесенькі новини від ігрового всесвіту. Легендарний Doom взяли і запустили просто у віндовсівському блокноті та ще й в 60 FPS-ків. Так, саме це і сталося. Новому Need for Speed, який, як ви могли помітити, не часто згадувався в новинах, бо я не фанат подібних забавок. Так от, в оцій грі міг бути саундтрек від москаля. Яка халепа. І це лише початок. Але електроніки, хоч і корпорація зла, зашкваритись не захотіли. Проте все ще шкваряться наявністю фублів у своєму лаунчері. А, до речі, Origin потихеньку все. Замість нього буде EA Application. Панове, ви що там, взагалі довбанулися? Зрада за зрадою! Valve продала права на транслювання свого турніру кацапам. О, курва! Ба більше, серед них знаходились представники, які в чорних списках осіб, на яких наклали санкції Сполучені Штати Америки. І ще декілька країн. Заслужили від мене щиросердне «Іди до біса». CD Projekt Red заявили, що більше не повторять помилок кіберпанку і перед виходом своїх наступних забавок будуть ретельно тестувати та полірувати їх на кожній платформі, де вони виходитимуть. Я тобі вірю. Чудово, дякую. Square Enix Montreal вирішили перейменуватися у Onoma. Зробили вони те, щоб не мати асоціації з старим власником. Бо зовсім недавно були поглинуті корпорацією Embracer Group. Філімон Спенсер виклав у Твіттері свою забиту прикольними штуками полицю, на якій був загадковий малесенький пристрій з логотипом Xbox. Твіттеріани почали будувати теорії, гіпотези про ту саму консоль, що транслюватиме xCloud вам на телевізор. Але раптово з офіційного аккаунта Xbox підтвердили, що то таки прототип їхньої консолі. Але на даний момент він не є в активній розробці, а фінанси та ресурси перенаправлені на ширшу. Перший розвиток хмарного геймінгу. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах? Я ж кажу, який жах? Розробники з Capcom, що створюють багатокористувацьке DLC до селянського резиденту, повідомили, що їм довелось трохи зменшити зріст Дімітреску. А що ж так? У своє виправдання девелопери запевнили, що то, щоб забезпечити кращий ігролад. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. А я твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще побачимось, попри ракети і обстріли, в інших місцях інтернетів. Слава нації, смерть Російській Федерації, ну і найголовніше, до середи!